Данусі Прадунець всього рік і 8 місяців. У червні минулого року дівчинці діагностували тяжку генетичну хворобу – спінальну м'язову атрофію. Ця недуга найбільше вражає спинний мозок. Через це опорно-рухова функція порушується. У складніших випадках людина не може навіть самостійно дихати. Весь цей час батьки Данусі разом з небайдужими людьми боролися за її життя. Від СМА ліки існують. Щоправда, вони найдорожчі у світі. Та доля посміхнулася для маленької Данусі. Рятівний укол вона отримала безкоштовно. Сьогодні ми закрили наш збір. Збір на найдорожчий препарат в світі – Золген СМА. Він коштує 2 мільйони доларів. Дануся виграла цей укол від компанії Novartis, яка виробляє цей фармацевтичний препарат. Про виграш у лотереї мама дівчинки розповіла нам ще 18 березня. Тоді ця подія стала справжнім святом для родини. Після довгого очікування Дануся отримала такі потрібні їй ліки. Тепер батьки радісно називають 7 жовтня другим днем народження донечки. Укол вводили звичайною крапельницею. Тривало це все одну годину. Я була поряд з нею, тримала її за ручку, дуже хвилювалася. Емоції я не можу передати, сльози щастя. Так як симптоми СМА вже дуже проявлені в організмі Данусі, нам потрібна ще дуже тривала реабілітація. Але ми віримо, що все подолаємо і наша донечка буде жити повноцінним життям. За 7 місяців очікування на найдорожчий укол батьки Данусі витратили близько мільйона гривень на препарати, що сповільнювали розвиток хвороби. З Данусею ми перебуваємо у лікарні вже 8 днів. Якщо все буде добре, протягом тижня нас повинні виписати додому. Ще від початку захворювання Данусі ми розпочали для неї реабілітацію у Польщі і надалі плануємо її проводити тут. Реабілітація є платною, так як ми проходимо у приватного реабілітолога. В лікарні до нас відносяться дуже добре, абсолютно безкоштовне лікування та перебування. Ірина Прадунець розповідає, зараз спостерігають великий прогрес у стані її доньки. В рік вона не могла навіть тримати голову, проте після кількох місяців реабілітації ситуація значно змінилася. Усе це з урахуванням того, що укол ще не почав діяти. Для цього потрібен час, адже ліки відносно нові. Зараз Дануся почувається добре, після введення препарату немає жодних побічних ефектів. Дануся завжди під спостереженням, сатурація її хороша, пульс також. За словами мами, боротьба з хворобою продовжується, а кошти, які зібрали для покупки препарату Золген СМА, спрямують на благодійність. Під час збору на Золген СМА в нас було зібрано майже 20 мільйонів гривень. Так як я обіцяла, я буду допомагати іншим діткам, які хворіють на спінальну м'язову атрофію. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.